чергу Міністерства охорони здоров'я за ту підтримку, яку дійсно надають нам. Ну, коротко скажу, більш детальний аналіз вже моніторинг своєї діяльності пані Наталія представить його. Я надіюсь, що ми дійсно виглядаємо на фоні цієї України дійсно достойно, тому що ми в першу чергу працюємо над тим, щоб дійсно надавати нашим і захисникам, і захисницям допомогу, і всьому нашому населенню, щоб дійсно вони отримали кваліфіковану допомогу. Ви бачите, що в Полтавській області і підтримується, і вдолажується, і лінійне прискорення, що ми встановлюємо, і МРТН надаємо їм громадам, і за допомогою Міністерства охорони здоров'я також нам надає. Ми вже в свою чергу підлаштовуємо ті комунальні заклади охорони здоров'я, які їх отримують, ну, це добудовуємо, робимо ремонти і все інше.